Вітаю вас в ефірі програма «Місто» в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Оцінка експертів. В Кривому Розі сьогодні побували міжнародні спостерігачі. Хибна тривога. Вибухонебезпечних предметів у будівлі виконкому не знайшли. Гарячий день. Міськвиборчком розглядає скарги про порушення у день виборів. Соціальна співпраця. В Дзержинському районі реконструюють вулицю Орджонікідзе. Допомога знедоленим. Капітальний ремонт для дітей-сиріт завершений ще в 2 квартирах. Випробування для копів. Сьогодні стартувало тестування майбутніх патрульних. Студент року. В педагогічному інституті провели традиційний студентський конкурс. Вівторок, 17 листопада, в нашому місті видався неспокійним. Наш випуск побудуємо за хронологією подій. Почнемо з виборів і тем, так чи інакше, з ними пов'язаних. Під час першого і другого туру в Україні перебували незалежні міжнародні спостерігачі, серед них і представники Польщі. Сьогодні вони провели день в Кривому Розі, розповідає Дар'я Ворона. Ці представники Польщі прибули до Кривого Рогу, коли дізнались про ситуацію, що склалася довкола результатів другого туру голосування. Досі основну увагу приділяли Маріуполю та Дніпропетровську. В нашому місті спостерігачі зустрілися з головою міськвиборчкому. Їх хвилювали, чому під час голосування та підрахунку представники кандидатів чи спостерігачі не склали акти порушень. Ознайомились і зі скаргами, які надійшли після оголошення результатів виборів. Поцікавилися доказовою базою, якої на ранок у членів міськвиборчкому не було. Вот это заявление, которое было принесено там, через час после оглашения результата. 15 числа, в день голосования, было установлено, что около участка 121-611 ходили неизвестные люди с пачками бумаг в руках, похожими на бюллетени. Акты, которые подтверждают эту жалобу, на данный момент невозможно предоставить в связи с большой территориальное расстоянием в Інгулецькому районе, люди не могут их привести. Акты будут предоставлены 16 числа с утра до 12:00. Мы здесь в комиссии находились вчера с 8:00 до конца работы комиссии до 17:00. Ни одного акта сюда дополнительно не приложено. Спостерігачі встановили, скарги стосуються дільниць, де кандидат-заявник програв. Значно вищу явку на деяких виборчих дільницях вони не вважають свідченням фальсифікацій. Ми розглянули документи, розглянули протоколи, але то ж саме важне, що на всіх протоколах вони прийняті без ніяких заявлень о нарушеннях. Но нам кажеться, що тут все відбувалося правильно. На протоколах наблюдатели, члены комиссии не заявляют, что что-то там происходит неправильно, что избирательный процесс как-то незаконный. Они подписывали протоколы, а сейчас после уже, когда кандидаты знают, какой выник выборов, сейчас появляются какие-то заявления. Мы это рассматриваем, но это кажется как какая-то подготовка под сорвание выборов или давление на комиссию. Спостерігачі висловили бажання вислухати кандидата, який прагне оскаржити результати. У телефонній розмові з головою міськвиборчкому Юрій Милобог погодився зустрітися зі спостерігачами. Та його приїзду майже на годину пізніше домовленого часу дочекався лише один із представників делегації. Господина Анджея, вопрос, чому не розглянуті були жалоби в час роботи комісії, а тільки після? А тому що це робилося в той час, коли наші були на виїзді члени комісії. I didn't make a signature on it. Or not signature, but nobody want to help me. У мене нема часу. So, Mr. Lobog doesn't have too much time. Сьогодні вечором ми будемо представляти всі наші акти, так як ми тоді ж не закрилася комісія, ми не змогли їх подати. А ми сьогодні ввечері додамо 5 годин всі акти, і ви все побачите. Довгого спілкування не вийшло. Спостерігач був запрошений на розгляд скарг та на прес-конференцію кандидата-заявника. Я переконаний, у разі виникнення проблем їх треба було негайно фіксувати і вносити до протоколу. Якщо немає доказів, засвідчених підписами, з цим нічого не зробиш. Однак я чекатиму на докази, які планує надати кандидат.
Побували спостерігачі в районних виборчих комісіях. Головна увага була приділена Інгулецькому району, результати голосування якого стали каменем спотикання на цих виборах. Пан Анджей детально розпитував про хід голосування, процедуру підрахунку, прискіпливо оглядав приміщення районної комісії. Я бачу, що все в правовому полі. Якби були порушення, то вони були б очевидні. Зараз доказів порушень я не бачу. Якби були фальсифікації чи порушення волі виборців, якби хоч один член комісії мав претензії, він би не підписав протокол. А так, усі підписи наявні. Вибори пройшли в соответствии з законом, жалоб ніяких у нас не поступало, що ні по першому туру, що ні по второму туру. У нас були представники ОБСЄ, які тут наблюдали, і інші представники інших суб'єктів. Избирательного процесса тоже никаких жалоб не было. Наоборот, мы показывали о том, где у нас находится и комната, куда мы принимаем бюллетени, как ведется итоговый подсчет голосов. Відвідав Анджей Долецький Довгинцівський райвиборчком, у якому перемогу здобув кандидат, невдоволений загальними результатами виборів. Спостерігач спілкувався з головою комісії та оглядав службові приміщення. Немає ніяких відмінностей між дільницями, де перемогли різні кандидати. Всі вимоги закону дотримано. І зараз все відбувається у правовому полі. Місце для зберігання протоколів опечатане і має 2 ступені захисту. Хороша робота. Після візиту до районних комісій Анджей Долецький залишився на розгляд скарг від кандидата, аби мати повну картину проблемної ситуації з виборами. Про хід голосування в Кривому Розі і загальну ситуацію в місті наші кореспонденти дізнавалися сьогодні в Криворізькому відділі поліції. Як повідомляють у міському відділі поліції, другий тур місцевих виборів у Кривому Розі видався спокійнішим за перший. Якщо брати останній тур, який у нас був 15-го числа, і будемо сравнювати з 25-м, коли був перший тур, значить, 25-го числа, як ми вже говорили, у нас за період 3 дні до 25-го і період 25-го у нас було зареєстровано більше 60 сообщень за 4 дні, скажімо так. В день голосования, именно 15 числа, у нас было зарегистрировано только 5 сообщений. Это на порядок ниже, чем было в прошлый раз. Вся информация внесена в журнал «Единого облика». Значит, как правило, это были случаи, допустим, граждане обращались в полицию о том, что, как они считают, на некоторых участках проезжей части в городе были установлены рекламоносители с так называемой скрытой рекламой. Данная информация была зарегистрирована, и по каждому случаю проводилась проверка. Далее был один случай, когда граждане обратили внимание, что в кабинку для голосования зашла гражданка и показала, что она сфотографировала бюллетень. То же самое, данная информация была зарегистрирована. Больше информации не поступало, по всем случаям проведена проверка. Оснований для возбуждения уголовного дела именно по данным фактам не было. Нарушений публічної безпеки допущено не було. За інформацією правоохоронців, наразі проводиться розслідування щодо можливого порушення виборчого законодавства на спецдільницях. 16 листопада поточного року надійшло повідомлення від громадянина Мілобог щодо скоєння кримінального правопорушення, в якому зазначено про допущення деяких порушень виборчого законодавства, а саме які мали місце на 23 спеціальних дільницях у місті Кривому Розі. Слідчим відділом Криворізької поліції здійснено ряд перевірочних заходів. І 17 листопада зареєстровано кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудового розслідування за ознаками статті 366 частиною 1 Кримінального кодексу України. Ми зробили план дій слідчих, перевірочних, вживаємо заходів щодо уточнення списків виборців на цих спеціальних дільницях. Ну і далі будемо проводити ряд слідчих дій, встановлювати, чи були дійсно порушення, які мають ознаки кримінального злочину у діях службових осіб. Сьогодні на 18-ту міськвиборчкомом було призначено розгляд скарг щодо виборів міського голови. У 16:20 стався інцидент, який вплинув і на роботу комісії, і на роботу міськвиконкому, в будівлі якого розміщується виборча комісія. Подробиці далі. Сьогодні ближче до вечора з'явилася інформація про замінування будівлі виконкому міськради. Ми знаходимося біля будівлі міськвиконкому. Тут зібралися люди, які очікують результати роботи виборчком. Наразі проходить обстеження будівлі. Анонімний дзвінок 16:20 поступив. Буквально тут у нас на місці знаходились спеціалісти, вони в течение 10 хвилин одразу вже прибули на місце. І було об'явлено, що необхідно гражданам було покинути помещення, по громкій зв'язку було об'явлено.
Работали две следственно-оперативные группы на месте. Сейчас происходит осмотр помещений, и я думаю, в течение часа-полутора часов осмотр помещений будет закончен. Люди могут приступить опять к работе. У будівлі виконкому міськради розташовується міська виборча комісія, до якої зараз прикута увага громадськості. Сьогодні ми планували о 15-й годині провести чергове засідання міської виборчої комісії з метою прийняти рішення щодо реєстрації новообраних депутатів міської ради, які подали відповідні заяви. Розпочали десь на початку 5-ї. Процедурні питання зайняли певний час, а згодом надійшло повідомлення від Криворізького міського управління поліції стосовно того, що, ймовірно, надійшла від невідомих осіб інформація про замінування будівлі виконкому міської ради. Нам було предписано залишити будівлю і очікувати, поки будуть проведені відповідні дії органами поліції. Ми навіть не розпочали засідання, ми не проголосували навіть порядок денний. Сьогодні планувалося о 18-й годині розглядати скарги, подані кандидатом на посаду міського голови Милобогом, стосовно його зауважень щодо підрахунку голосів на окремих виборчих дільницях. На жаль, всі документи залишилися в комісії, і ми зараз чекаємо, що або нас допустять, або дозволять взяти документи. Ну і, можливо, в якомусь іншому місці ми продовжили б свою роботу, оскільки маємо зробити це сьогодні до завершення доби, розглянути ці скарги. Уже до 18-ї години правоохоронці завершили перевірку будівлі, і доступ до приміщення було відкрито. Міська виборча комісія продовжила свою роботу о 18-й годині з організаційних питань. До майже 20-ї реєстрували доповнення до скарг, що надходили до міськвиборчкому. Працювати комісії довелось у непростих умовах. Тим не менше, члени міськвиборчкому налаштовані зробити все, чого від них вимагає закон. Закінчується реєстрація скарг і переходимо в режим засідання. Питання будуть про визнання обраними депутатів Криворізької міської ради, а потім перейдемо до наступного засідання по порядку денному до розгляду скарг. Максимально надійшли доповнення до тих скарг, але враховуючи, що термін до 12-ї ночі для розгляду, будемо відповідно після розгляду одних скарг переходити до розгляду наступних. З 16-ї години біля будівлі міськвиконкому знаходяться прихильники кандидата у мери Юрія Милобога, який не погоджується з результатами виборів. У залі, де проходить засідання міськвиборчкому, присутні депутати міськради та Верховної ради. Чим закінчиться засідання, розкажемо у наступних випусках. Ви дивитесь програму «Місто» і далі про таке. Соціальна співпраця. В Дзержинському районі реконструюють вулицю Орджонікідзе. Допомога знедоленим. Капітальний ремонт для дітей-сиріт завершений ще в двох квартирах. Випробування для копів. Сьогодні стартувало тестування майбутніх патрульних. Студент року. В педагогічному інституті провели традиційний студентський конкурс. У Дзержинському районі триває реконструкція вулиці Орджонікідзе. На сьогодні тут повністю відновлено мережу зовнішнього освітлення і замінено асфальтне покриття на привокзальній площі станції «Червона». Проєкт комплексної реконструкції вулиці Орджонікідзе реалізується в рамках соціальної співпраці міської влади з підприємством «ArcelorMittal Кривий Ріг». На цьому об'єкті співробітники «Весташляхбуд» активно працюють протягом 3 тижнів. Намагаються завершити роботи максимум за тиждень. Погодні умови – головний фактор, який вносить свої корективи в робочий процес. Зовнішнє освітлення на вулиці вже повністю відновлено. Нині всі сили спрямовані на якісну заміну дорожнього полотна. Слоїв тут 3. Сначала идет один выравнивающий слой, потом идет второй выравнивающий слой, а потом идет чистовой с поперечным уклоном. Посередине дороги толщина около 15 сантиметров. Асфальт, как мы в этом году ложим, с применением модифицированного битума, с применением немецких, шведских добавок. Сами вы видите, он воду не впитывает, поэтому асфальт качественный. Перебуваючи на цьому об'єкті, мер міста вніс у план реконструкції додаткові обсяги робіт. Вестимуться вони коштом міського бюджету. Є тротуари. Ми на тротуарах повинні пробити бок, щоб уходила вода, щоб на тротуарах не було луж таких. От. Ну, от смотрите, які. Пройдіть повністю по тротуарам, пройдіть повністю по дорозі, щоб були і тротуари нормальні, і дорога хороша.
Після реконструкції вулиці рух транспорту буде організовано в односторонньому порядку. По верхній частині машини рухатимуться від вулиці Каховської до проспекту Металургів, по нижній – у зворотньому напрямку. Для коректного регулювання руху автотранспорту тут мають встановити дорожні знаки. Там розділительне рухання, тут показувати все рухання, всі знаки з ГАІ. З ГАІ все знаки. Проєкту, є проєкт на знаки, проєкт предусмотрено, согласований з ГАІ. Все знаки є, проєкт по окончанні асфальтної роботи будуть виставлені дорожні знаки в соответствии з проєктом. Після завершення реконструкції дороги наступним етапом буде ремонт внутрішньоквартальних доріг. Сьогодні ми вже фактично центральні дороги на 100% відновили рух, тому сьогодні всі дороги в місті, починаючи від Інгульця, закінчуючи Тернами, вже повністю відновлений центральний рух. В цьому році це є останнім крупним таким проєктом по центральним магістральним дорогам. Всі інші дороги, які будуть ремонтувати, будемо продовжувати ремонтувати в місті, в тому числі за рахунок коштів міського бюджету, мова йде про внутрішньоквартальні дороги. Тільки такі погодні умови, що є можливість класти асфальт, будемо, звичайно, працювати і на цьому об'єкті, і на внутрішньоквартальних дорогах. 5 квартир дітей, що залишилися без батьківського піклування, капітально відремонтовані в цьому році коштом міського бюджету. Якість ремонту у 2 квартирах сьогодні оцінив мер міста. Із щасливими господарями спілкувались і наші кореспонденти. 21 січня Ігорю Ювченко виповнюється 18 років. Своє повноліття хлопець планує зустрічати у відремонтованій квартирі. Батьків юнака немає вже понад 7 років. Нині Ігор навчається в 29-му профтехучилищі і планує стати прохідником у шахті. А сьогодні хлопець отримав ключі від капітально відремонтованої квартири. Понравилась квартира? Так. Зараз живеш в общежитті, а тепер вже можна приїжджати себе домой, в эту квартиру, и не надо общежития, ничего, уже отремонтировали тебе полностью квартиру. Понравилось? Да, посмотрел уже все? Рад, доволен, конечно же. Я ничего не выбирал, но мне более все по вкусу. Все понравилось, все отлично. Сдал он эту квартиру, наверное, очень долго, потому что такой довольный он сейчас, слов нет у него. Даже боялся идти сюда, мне страшно идти после того, какая квартира была и какая сейчас квартира. Ще однією щасливицею стала молода мама Маргарита, яка також залишилася без батьків. У квартирі, яку їй недавно відремонтували, вона жила ще в дитинстві. Нині за підтримки бабусі виховує маленького синочка Артемку. Йому вже майже 1,5 року. Тепер у відремонтованій квартирі у хлопчика буде своя кімната. Сьогодні в родині фактично новосілля. Тебе ключики від цієї квартири з усім цим самим. Всі 3 кімнати відремонтували, все те, що ти пожелала, які там і обої, і який пол, все. Поэтому ми хочемо пожелати тобі щастя в цій квартирі, все, щоб і Артемка рос здоровенький, вся твоя сім'я, щоб була тут хорошо, все, щоб ти не чувствовала себе як-то город за тобою. Помню квартиру в не дуже хорошому стані. Я жила і в другому районі, ну а так тільки дитинство моє тут пройшло. В принципі, ну, ремонт зробили хороший, мені подобається. Я останній раз тут була около полугода або год назад, ремонту ще не було, і я була навіть не в курсі об этом. Ну, от зараз прийшла і мені подобається. В місті вже декілька років діє спеціальна програма з підтримки дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт. Занедбане житло, яке лишилося цим юнакам та дівчатам, капітально відновлюють, аби молодь могла почати нове, краще життя у новому помешканні. Кожного року з міського бюджету виділяються кошти на капітальний ремонт квартир дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Уже відремонтовано на сьогоднішній день 31 квартира, це за попередні роки, і у цьому році 5 квартир завершені капітальні ремонти, дуже великі кошти виділяються, вже більше 2,5 мільйонів саме на ремонт цих квартир. У цьому році було виділено більше 700 тисяч гривень на проведення капітального ремонту. Маргарита та Ігор разом із ключами отримали подарунки до новосілля, а попереду родинні зимові свята. Тож молоді люди вже у своїх відновлених оселях чекатимуть гостей. Сьогодні в Кривому Розі розпочався черговий етап відбору претендентів до нової патрульної служби – тести на загальні знання. Це питання з логіки, математики, асоціацій тощо. Триватимуть вони місяць. Далі медкомісія, фізична підготовка, психологічне тестування, спецперевірка, співбесіда і лише потім навчання. Подробиці далі.
Найлегший етап відбору до нової патрульної поліції – анкетування вже позаду. Тепер на майбутніх копів очікують більш серйозні випробування, котрі розпочалися з тестування. У вівторок його пройшли 375 криворіжців. Цей етап відбору є так званим рейтинговим, тому що вищий рейтинг залишається, нижчий рейтинг не допускається до проходження наступних етапів відбору. Після цього етапу відбору, після цього місяця, в нас вже буде особи, які допущені до медичної комісії, а також до інших етапів відбору в нову поліцію. І хоча тести мають бути не надто складними, умови виконання завдання суворі. Жодних підказок, вимкнені телефони для порушників, дострокове завершення місії. Є комп'ютер, є програма, є, можна, аркуш бумаги і ручка. Все, більш нічого. І тільки свої думки. До виконання завдань конкурсанти підійшли відповідально. Порушень правил ще не було зафіксовано. Цей етап відбору триватиме майже місяць. Краще продовжить свій шлях до кінцевої мети – отримання поліцейського жетона. Служба за контрактом стає в Україні дедалі популярнішою. Лави військових контрактників поповнюють демобілізовані бійці АТО і ті, у кого за плечима строкова служба. На службу за контрактом заохочують і в Збройних силах України, і в Національній гвардії. За словами офіцерів військової частини 3011, зараз почастішали випадки переходу строковиків і тих, хто демобілізувався із зони АТО, на контрактну службу. І це не випадково, відзначають військові, адже інтереси держави потребують того, аби її армія була сильною. А це можливо лише за тієї умови, що у Збройних силах та Нацгвардії служитимуть професіонали. Людина знає, на що вона йде, людина навчена, людину навчають тому, що треба буде на теперішній час в бойовій обстановці. Тобто людина готується, свідомо йде на підписує контракт і свідомо йде на певні дії. Є й ті, хто виявив бажання перейти на контрактну службу відразу після закінчення строкової. Тільки з цьогорічного весняного призову таких вже близько 30 чоловік. У мене буде можливість чаще бувати вдома, це во-первых. Во-вторых, я смогу отримати нормальну, хоч ніякую зарплату і допомагати своїй сім'ї. Дехто вирішив пов'язати себе з армією після нетривалого перебування в запасі. Слюсар одного з комунальних підприємств Андрій Буселков рік тому повернувся із зони АТО, де служив у розвідці. Я вирішив піти до лав Збройних сил, щоб підтримувати єдність і порядок в Україні. Я готов заключити контракт і служити добровільно на службі в Україні. Роману Нагорнюку служити за контрактом 3 роки, але він вже зараз впевнений, що продовжить службу і після закінчення визначеного терміну. Просто не змог сидіти вже вдома, тому що погибало, і мої друзі погибали, так же саме. Вирішив піти захищати свою родину, свою землю. Тільки за останній тиждень виявили бажання служити за контрактом 10 цивільних осіб. Умови до кандидатів на службу за контрактом – вік до 42 років, відміна фізична підготовка, кандидати здають нормативи з бігу та підтягування. Ще одне випробування – співбесіда. Зараз військова частина 3011 передусім потребує спецпризначенців, мінометників та зенітників. Перший контракт укладається на 3 роки, подальші – від року до 5. Зарплата у солдатів за контрактом коливається від 3 до 3,5 тисяч гривень. Сержанти заробляють близько 4 тисяч, офіцери від 4,5, а далі залежно від посади, строку служби та звання. У частині наголошують, після нового року очікується суттєве підвищення зарплат. Основне завдання будь-якого чоловіка – це захистити свою сім'ю, свою родину, свою батьківщину. Тому той, хто себе вважає чоловіком, прошу, Національну гвардію. Криворізько-кримський медик Микола Клинецький за віком не зміг стати до лав українських збройних сил, тому передає свої знання на полігонах і блокпостах. Майже півстоліття свого життя Микола Клинецький віддав криворіжцям. Працював на станції швидкої допомоги та загонах гірничорятувальників. Як професійний медик відкрив для себе цілющі якості продуктів бджолярства. Перебрався у Крим і розробляв загоюючі мазі з таких продуктів із додаванням лікарських трав, яких так багато на сонячному півострові. Та обставини змусили полишити санаторій, де працював, власну лабораторію, свою оселю. Вдруг оказалась така ситуація. Мені прийшлося виїхати з Криму, оскільки я сам українець. Один раз, прийдя на роботу, я побачив на воротах санаторія висить російський флаг. Я його зняв, і ми були з жінкою там, сказав, збирайся, ми буквально десь там за кілька годин зібрались, і ми уїхали оттуда.
Важко переживав переїзд із таких причин, каже, довгий час майже не виходив з квартири. Проте, коли почалися бойові дії на сході країни, не міг спокійно дивитися на важкі поранення бійців. Розумів, що може бути корисним. Разом із спілкою ветеранів Афганістану, небайдужих криворіжців та кіровоградців, пліч-о-пліч із дружиною та найпершою соратницею почали вже тут, у Кривому Розі, виготовляти ліки за народними рецептами, які дуже стали у нагоді хлопцям на передовій. Проте, каже, так само важливо допомагати хлопцям, які тепер повернулися з фронту. Для їх реабілітації Микола Васильович вже навіть підшукав потрібне місце. Чимало роботи зроблено, не вистачає лише фінансування, аби все обладнати і забезпечити безкоштовні путівки для наших захисників. Природа лечить краще, ніж щось інше. І отак і виникла така мисль. Під гінічиськом є стрілкове на косі, коса. Море азовське, але прекрасне, воно йодисте. Гарячі істочники, ранозаживляючі після ушибу, після переломів. Реабілітація ускоряється. Віддихати і отримати природне таке лечення може боєць, воїн і його сім'я. Комнати, палати будуть предусмотрені під це. Ми зараз іщемо, хто заінтересується і профінансує, в общем-то, цих воїнів. Вони заслужили цього. Микола Васильович часто спілкується з військовослужбовцями, що на фронті чи вже вдома, і дуже пишається ними. Всією душею живе прагненням якомога більше їм допомогти. Каже, хоч він і вчить на полігонах воїнів надавати першу медичну допомогу, та на передовій вчиться у них сам. Хлопцям у кілька разів молодшим за нього самого вдалося в певній мірі змінити світогляд медика, який бачив чимало на своєму життєвому шляху. Іде обстріл. Я думаю, ну зараз почнуть і наші там відстрілюватися, стріляти, вести бой. Нічого подобного. Командир взвода ваша дзвонить в штаб батальйона, отримує розрішення на ведення на відповідку. І тільки після цього дали відповідь. Я це розцінюю як все-таки миролюбие вот наше, да, українців. Нету бажання стріляти, нету бажання вбивати. Ну і дозволить, щоб тебе убили, прийдя на твою землю, да? Наверно, теж не можна. Воювати заставила життя, інстинкт самосохранення, патріотизм, відповідальність за свої сім'ї, за своїх друзів, знайомих, сусідів і так далі, тобто за всю Україну. От це я виніс оттуда. От це те, що поміняло моє сознання і укріпило. Ну, без пафоса, я просто так скажу. Дійсно, я став правильно розуміти, що таке патріотизм. Криворізька молодь традиційно активно долучається до благодійних акцій на підтримку бійців АТО. Цього разу школярі та вчителі збирали теплі речі і харчі для полонених бійців, яких утримують на території так званої ДНР. Спасибі велике тобі, мій герою, за спокій у домі та спокій душі, за блакитне чисте небо над моєю головою. Спасибі велике за радість дні. Великий вірш, дає ці рядки, Діана написала сама і завжди хвилюється, коли читає його, щиро і від серця. Бо хвилювання і турбота про наших бійців – це те, що відчувають її друзі та рідні. Тому всі благодійні ініціативи школи підтримуються її учнями. Протягом року в 36-й школі проходить багато акцій допомоги бійцям АТО. На всі державні та релігійні свята педагогічні та учнівські колективи збирають солодощі, теплі речі, одяг, воду і відправляють в зону конфлікту тим, від кого залежить, аби цей конфлікт не поширювався далі. Побажання перемоги та миру надсилають в особистих листах. Написано більше 5000 листів і намальовано більше 3000 малюнків. Поробок я не можу навіть перечислити, тому що поробки передавалися фактично запаковані в ящиках. Ну, більше тисячі їх буде, тих поробок. Взамін ми отримували подяку від воїнів АТО. Цього разу 36-та школа організувала благодійну акцію під назвою «З думкою про вас». Після повідомлення в соцмережах, що волонтери «Чорного тюльпану» мають можливість допомогти полоненим, яких утримують на території так званої ДНР, учні та педагоги не змогли не відгукнутися. Багато бачимо ми з телебачення, які відносини до них. І ми хочемо хоч своєю маленькою часточкою, але все-таки, щоб вони знали, що ми турбуємося всі. Люди України турбуються про них і хочемо, щоб вони повернулися на рідну землю і живими, і здоровими. Оце саме основне, і багато говорити не буду, тому що це, ну, сльози на очі находять, тому що дуже важко, я знаю, як важко їм, тому що
поставити себе на їхнє місце, мабуть, би ми стільки не перенесли, скільки можуть перенести вони. Ми пишаємося такими людьми. Вони потрапили в полон, але вони до сьогоднішнього дня не здаються. Їм дуже потрібна наша підтримка. Ми підтримуємо їх не тільки теплими речами, а й теплими словами. Це герої нашої країни. Все зібране учнями ледь містилося в мікроавтобус. Чорний тюльпан має передати військовополоненим теплі речі, ковдри, їжу та солодощі. Цього разу без патріотичних малюнків та листів, аби не дратувати бойовиків і не зірвати процес передачі. Але від щирого серця і зі сподіваннями на повернення. Ми сподіваємося на те, що ці слова, які ви сьогодні сказали, підтримають наших воїнів. Майже оскарівська церемонія, але не для акторів, а для кращих студентів, пройшла сьогодні в Криворізькому педагогічному інституті КНУ. Переможців, номінантів, призи і шоу конкурсу «Студент року 2015» – усе це бачила наша камера. За численними свідченнями студентів і викладачів, протягом місяця увечері після пар коридори навчальних корпусів Криворізького педагогічного перетворювалися на філію Інституту культури. Раціональні математики, ліричні філологи, свідомі історики, спостережливі природничники, мрійливі географи, помірковані психологи, серйозні дошкільники, не кажучи вже про студентів мистецького факультету, всі як один оберталися на артистів. Мета цих метаморфоз була високою – стати студентом року 2015. Фішки своїх виступів усі претенденти на це звання, а їх з 9 факультетів було по 10, тримали у секреті до останньої хвилини перед початком конкурсу. Але деякі все ж зловилися на журналістський гачок і розкрили карти. Це наша особиста ідея, ми придумали ось таке. У нас сьогодні ще є нагородження за номінаціями кращих студентів. Це 9 номінацій. Спортивно-масова робота «I'm sportsman tentainoid», а потім наші поети – це «Акули пера», «Де ти був на першій парі» – це у нас лідери в навчально-виховній роботі, «Lord of Scena» – лідери культурно-масової роботи, «Студактивище» – це най-най-най такий ось лідер взагалі в роботі на факультеті, а потім у нас ще є номінація «Connected People» – це інформаційна робота. У педінституті ідею проведення такого конкурсу сформулювали 3 роки тому, запозичили кращий світовий досвід і додали до нього власний колорит. Будуть елементи кікбоксу, а потім буде монолог, це буде на візитку. А домашнє завдання, так як у нас «Ін'яз» – жіночий колектив, ми з жіночим колективом будемо жартувати. У мене сьогодні буде така патріотична пісня, яка, я дуже сподіваюся, підніме в нашій країні патріотичний дух. Пісня буде про столовку. Ця тема, вона завжди була актуальна, і ця пісня актуальна для нашого інституту також, і для всіх голодних студентів. Це буде танець, ми будемо діяти масово, а наостанок домашнє завдання в нас буде дуже такий лірично-патріотичний номер, де я буду співати з маленькими дітьми, з повітряною гімнасткою. Це буде дуже круто. У якості спеціальних гостей конкурсу студенти запросили волонтерів. Їм вони передали гуманітарну допомогу, зібрану в ході благодійної акції «Небайдужі серця». Організація і проведення різноманітних благочинних проєктів була одним із завдань для претендентів на звання студента року свого факультету. Об'єднана спільною метою молодь вишу, проте не забувала, як найкраще розхвалити саме свій факультет. Мій факультет, він відрізняється гумором. Ми дуже свідома молодь, і те, що ті події, які зараз відбуваються, ми на них впливаємо. Мій факультет крутий, тому що в нас нас навчають мови, і все, ми можемо поїхати за кордон. Рідні стіни, підтримка друзів, схвалення викладачів і усвідомлення власної унікальності допомогла 9 найхаризматичнішим студентам писати свій статус із додаванням важливого уточнення «Студент року 2015». Професійне свято, окрім зв'язківців, відзначали учора працівники радіо і телебачення. Кривий Ріг має певну базу для професійної реалізації у цій галузі. А юні мешканці нашого міста перші навички теле, радіоведучих, редакторів, режисерів, операторів освоюють у шкільних гуртках і районних дитячих прес-центрах. Чим приваблюють дітей ці професії, цікавилися наші журналісти. У листопаді в районах міста проходять районні тури міського конкурсу юних журналістів, режисерів, редакторів «Рух і час». Він допомагає дітям та керівникам профільних гуртків з'ясувати рівень власної підготовки, обмінятись досвідом. Ми завітали до Центру дитячо-юнацької творчості «Сонях» саме на такий захід. У Саксаганському районі пишаються своїми 7 вихованцями, які цьогоріч вступили до університетів на відділення журналістики. А для нинішніх гуртківців тут розвивають нові, цікаві форми діяльності. У нас вже є випускники-журналісти, Київський інститут
затем Винницкий, Харьковский, Криворожский. То есть дети ушли в профессию и получили какой-то определенный объем знаний в школе, а затем сделали эти знания своей жизнью. Стараемся привлечь детей не только занятиями, рассказать, как правильно взять интервью, как написать газету. Мы стараемся организовывать нашим начинающим журналистам встречи творческие с редакторами телерадиокомпании. Дети узнали, что есть еще ведущие радио, им это очень нравится, потому как они создают сами свои рубрики, они ищут сами материал. Зрозуміло, що гурткова робота має не лише профорієнтаційний зміст. Вихованці розкривають свій творчий потенціал, здобувають досвід спілкування. Для мене заняття журналістикою є більш творчим розвитком, ніж професійним. Вона відкриває більше можливостей. Я не планую взагалі займатися журналістикою. Я сюди ходжу тільки для того, щоб розвивати самого себе. Ті ж діти, які планують стати репортерами, телеведучими, операторами чи режисерами, беруть активну участь у різноманітних профільних конкурсах, в тому числі і всеукраїнського рівня. Я хочу, щоб мої репортажі були із каких-то спортивних соревновань. Мені більше подобається спорт. Недавно я написала тему, яка відкриває мислі народу. Патріотизм є модою або самовыражением нации. Основная мысль моего текста, что мода на патриотизм – это очень хорошо, но лучше выражать свой патриотизм действиями. Если бы я была уже журналистом, мне кажется, я бы удачно описывала бы спортивные события, потому что я люблю не только чирлидинг, которым я занимаюсь, но еще и футбол, люблю волейбол, и мне это все интересно. И хотела бы развивать национальное движение о том, как все поколения об этом говорят и об этом заботятся. Сьогодні Валерія мріє про роботу у друкованому виданні або на радіо та вже демонструє вправні стихіст. Я смогу підготувати доповнительну інформацію, я смогу це все изучить, смогу взяти, посмотреть в глаза цим людям і узнати, говорять мені правду о своїй житті чи ні. Ось такі вони майбутні телевізійники, радійники, фотокури і акули-пера, які впевнені, що саме ці професії мають вагомий вплив на процеси сучасного суспільного життя. І на сьогодні це все. Слідкуйте за подіями в місті разом з нами. До зустрічі.